У селі Оноківці завершують ремонт дороги. Про це повідомив голова облдержадміністрації Анатолій Полусков. Завжди приємно їхати новими якісними дорогами без вибоїн та пучин. Завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» це стає реальністю, підкреслив очільник краю. За його словами, у селі Оноківці вже оновили дорожнє покриття. Окрім цього, дорожники очистили узбіччя, встановили систему водовідведення та облаштували з'їзди. Попереду ще один етап – встановлення нових дорожніх знаків. Як зауважив Анатолій Полусков, після цього ще одна ділянка маршруту національного значення Н-13 буде завершена.